ефірі 50-й випуск найжіночнішого ток-шоу «Триже плюс М». Та з вами я, Катя Лунгу. Ви давно живете з батьками чи в орендованій квартирі, або просто вирішили змінити квартиру на будинок чи навпаки, і навіть не уявляєте, з чого розпочати і до кого звернутися за консультацією. Тому сьогодні у нашій студії ми дамо вам корисні поради, на які нюанси треба обов'язково звернути увагу для того, щоб знайти житло своєї мрії і укласти вигідну угоду. Тому знайомимось з нашими експертами. Алла Макудзеба, ріелтор, член спілки фахівців з нерухомого майна України та Кропивницької міської асоціації спеціалістів з нерухомості. Всім здравствуйте. Тетяна Балик, приватний нотаріус Кропивницького міського нотаріального округу, голова відділення Нотаріальної палати України в Кіровоградській області. Вітаю. Та Тонечка Іванова, бізнес-вумен, дружина та мама двох доньок, і саме зараз сім'єю обирають нове житло. Доброго дня, друзі. Давайте зробимо сьогодні такий невеличкий путівник для наших телеглядачів, щоб вони розуміли, з чого розпочати вибір або квартири, або будинку. Алусь, я пропоную розпочати з тебе. Розкажи, будь ласка, з чого треба розпочинати завжди? Самое первое, с чего предлагаю, с чего нужно начинать, это нужно определиться, что хочется купить. То есть, если это квартира, например, это вы выбираете, или это новострой, или это же вторичное жилье в старом жилом фонде. Есть везде свои как плюсы, так и минусы в этом плане. Например, на вторичке у нас есть плюсы, то что это уже хорошая развитая инфраструктура, это уже хорошая транспортная развязка. Есть минусы. Есть минусы в том, что это старые коммуникации, которые придется менять. Потом разный социальный и возрастной возраст, ну, и разный возраст соседей ваших. Если это первичка, например, то очень хорошо, что оно построено из самых современных, по самым современным технологиям. Не нужно никаких ни утеплений, энергосберегающие, придомовая территория ухоженная и, в принципе, одинаковый социальный статус ваших соседей. То есть в этом плане, вот, когда вы уже определитесь, что вы хотите именно, вот тогда уже вы приступаете, где именно начинать искать, допустим, себе жилье. А где шукати? Вот искать вы можете как сами, начиная с наших вот самых таких сайтов популярных, это OLX, Domria, Realtor.ua, сами находите, сами выбираете, или же если вы выбираете, допустим, первичное жилье, то вы приходите в отдел продаж и там уже знакомитесь, какая вот у них будет планировка, что вы хотите, разговаривать уже с отделом продаж. Или же можно обратиться к риэлтору, который поможет вам в этом, который выслушает вас, который услышит, что именно вы хотите, и сделает максимально быстро и выгодно для вас подборку жилья, да, дальше вы уже будете определяться. Ну, як обрати ріелтора, ми обов'язково ще повернемось і поговоримо про це. А у нас у гостях Тонечка, яка купувала квартиру, я знаю, а зараз ти її продаєш і хочеш купити будинок. Давай ми повернемося спочатку, як ти купувала квартиру. Як це було? Да, твій досвід. Ти обирала сама чи обирала з ріелтором? Ну, дивіться, це було дуже давно, це було у 2011 році, і це було так, мені сказали батьки, ми купуємо тобі квартиру. І першу квартиру, яку вони привели, я не очікувала, це було, ну, якось дивно для мене, і, ну, я взагалі якось, ну, не знаю, некомфортно було просто, я не очікувала цього. І я подивилась квартиру, це була чотирьохкімнатна, район Радіозавод, кухня була дуже маленька, ну, ми з чоловіком познайомились тільки, і нам, в принципі, це була так дуже велика для нас квартира, і кухні тоді нам вистачало. Але зараз, вже коли двоє діток, вже пройшло скільки років, і хочеться, щоб був двір свій, для них так простір. А коли ви тоді обирали квартиру, ви не роздумували так? Ну, у нас же в майбутньому будуть дітки, треба квартиру, можливо, чи кухню побільше? Ні, ми думали, що в кожного буде кімната, кімнат багато, ну, своя зона, своя територія в кожного буде. Тетяна Миколаївна, ну скажіть нам, будь ласка, от як би ви, якщо ви обирали житло, що ви обрали, будинок частний чи квартиру? Що у вас, де ви живете?
Я живу в приватному будинку, але обрати собі житло – це, мабуть, кожен думає і приймає рішення особисто, виходячи, по-перше, свого бажання, як він бачить своє проживання. Якщо ми говоримо про вибір житла, важливо має для себе, так я от сказала Алла, має значення вибрати для себе об'єкт, який буде купувати. Якщо обирається об'єкт, відповідно до цього особа має подивитися насправді, де їй буде цікавіше, як це буде виглядати. І я як юрист хочу сказати, що вона має подумати про те, як цей об'єкт належить особі. І для цього, я от згодна, для того, щоб підібрати варіант, треба звернутися до ріелтора. А для того, щоб правильно оцінити юридичну сторону купівлі, треба все-таки звернутися до юриста. А оскільки цими питаннями займається нотаріус, то до нотаріуса. На практиці дійсно звертаються покупці, оскільки ви покупець, для того, щоб дізнатися, які дії повинен він зробити, щоб належним чином обрати об'єкт і правильно оформити документи. Якщо ми говоримо про ті функції, які виконує нотаріус в даному випадку, він виконує функції, виходячи з перевірки документу. Оскільки він цей документ не бачить, тому я, от, наприклад, раджу, що, будь ласка, якщо ви спілкуєтеся з продавцем, запитайте у нього документи. Якщо ви спілкуєтеся з ріелтором, який представляє продавця, запитайте у нього, на якому праві належить це майно особі. Тобто ми зараз говоримо про те, якщо, наприклад, я приходжу подивитися квартиру або будинок з ріелтором, і я повинна одразу попросити документи, щоб звірити, чи той продавець мені. Звичайно. Треба подивитися, чи ця особа власник. Чи ця особа дійсно зараз є, ну, якщо це люди обирають варіант купівлі не через ріелтора. Тому що насправді, коли приходять оформляти документи, нотаріус бачить документи. Особа, яка підбирає собі житло, вона бачить тільки нерухоме майно. А нема зв'язку, ніхто не бачить зв'язку, що саме оцей об'єкт належить саме цій людині. Тому дуже важливо подивитися при самостійному обранні житла, подивитися сам об'єкт, оглянути його візуально, подивитися, чи є там які недоліки, запитати, може, які приховані недоліки, і подивитися, що саме ця особа є власником. Тонячка, ви робили таке? Не перевіряли документи? Можно я скажу? Да, да. Как риэлтор всегда, если, допустим, ко мне обращается покупатель, да, рекомендую или настоятельно советую, что сделать. Перед тем, как когда вы уже посмотрели все квартиры, вот говорите, я хочу вот именно эту. Перед тем, как оформлять обязательно задаток, да, чтобы она там никуда не уходила, чтобы там продавцы ее не продавали дальше, я рекомендую обратиться, встретиться у нотариуса до задатка, то есть до момента денежных вот этих вот всех. Це коли ми вже обрали квартиру. Коли ви вже, да, когда вы уже выбрали квартиру, я всегда прихожу к нотариусу, беру продавца, покупателя, приходим, нотариус говорит, проверяет полностью, все ли в порядке с документами. И когда мне нотариус говорит, все в порядке, тогда вы можете оформлять. Тогда мы дальше начинаем двигаться, и мы оформляем задаток. Чтобы не было потом, как мы оформляем задаток, давайте по-быстренькому. А потом, тут у нас куча сюрпризов вылазит в дальнейшем. Поэтому, чтобы такого не было, это нужно сделать еще до задатка. Тонечка, скажи, будь ласка, на що ти звертала увагу, коли ви обирали квартиру? Тобто ви кухню не приймали до уваги? Так, да, кухня нас не дуже хвилювала. Нас більше хвилював район. Що це дуже класний район, є дендропарк, двір, ну, в общем. А чому ви не звернулись до ріелтора, що вона вам допомогла підібрати декілька прикладів? Я думаю, що батьки тоді звернулись до ріелтора. Просто якось мені було некомфортно ще там ходити, перебирати, думаю, зараз кажуть, ой, те і не таке, і це не таке. Я погодилась на перший варіант. Тобто побачила першу і одразу погодилась? Одразу погодилась. Так якось, да, Алуся, скажи, будь ласка. А хто приймав рішення з приводу купівлі квартири? Тобто, чи прийшли батьки, сказали, ось,
Тоня? Ні, прийшли, сказали, дивись, тобі нравиться? Я кажу, да. Нравиться. Тобто це була перша квартира, перший так. показ і все, так? Да? До речі, зараз, друзі, ви можете побачити нашу постійну рубрику соцопитування серед чоловіків, яку квартиру або будинок обрали вони для свого проживання. Дивимось. Купити собі будинок або квартиру, а також як правильно обрати собі помешкання з ріелтором або без. А також про ціни на нерухомість. Чи може собі дозволити середньостатистична людина купити так просто собі помешкання? Про це усе запитаємо у чоловіків на вулицях нашого міста. Як би ви обирали, купити квартиру чи будинок? Що б ви обрали? Будинок, мабуть, будинок. А чому будинок? Більше простору. Я б, мабуть, купив би собі дом, звісно, щоб гроші дозволяли. От, ну... А чому будинок? Ну, може, здалекі від сусідів. Я вже обрав, я купив дом. Будинок. А чому будинок? Будинок, ну, тому що своє подвір'я – це найкраще, що може бути. В квартирі, як в замкнутому пространстві, я не можу. Будинок. А чому будинок? Чому не квартиру? У мене будинок є, тому вирішив жити. В частному секторі. Тому що і гараж рядом, і дача, і все в одному. Три в одному. У мене квартира є, ну, мабуть, будинок уже, да. Як ви вважаєте, зараз ціни на нерухомість занадто великі чи ні? Чи нормальні можна купити, будь-яка людина може купити зараз собі нерухомість? Думаю, що занадто великі. Занадто великі, мабуть. Вони ніколи не були маленькі, завжди, по-моєму, вони були високі. Ви самі розумієте, да? Ну, там, де там. З нашими доходами, ну, в Україні, я думаю, що ми не можемо дозволити собі. Неадекватні ціни. А за скільки купили, якщо не секрет, ваш будинок? Та я вже дуже давно купив, вже більше 30 років тому. А як ви гадаєте, а чому такі ціни ставлять на нерухомість великі? Тому що фірми-прослойки, наживаються посередники. Як ви гадаєте, як правильно шукати собі квартиру або будинок з ріелтором? Або можна самому без ріелтора? Через OLX як можна? З ріелтором проще. А чому з ріелтором? Менше проблем. Ти йому делегував це діло. Він іщить, знаходить, підходить, шукає, що тобі потрібно. Ні, ну, хорошо, коли тобі хтось допоможе, да? Тобто є спеціалісти, до яких можна обратитися, це, ну, я вважаю, це плюс. Ну, мабуть, своїми силами легше буде. Думаю, через ріелтора. А чому побрали не самому обирати, а через ріелтора? Ну, через ріелтора бистріше, можна сказати, що тобі іменно інтересує, в які райони, він бистріше підбере і... Ну, може так, OLX я самі сказав. А хто на що гаразд, я не знаю. Хто як зможе, кому як повезе. Скажу вам по секрету, я сам ріелтор. А, тобто ви ріелтор, тобто ми потрапили прямо в крапку. Добре, а скажіть, будь ласка, от людина обирає собі будинок і шукає собі ріелтора. Як же вас перевірити, ріелторів? Ви хороший чи, а можливо, чорний ріелтор ще, не дай Боже? Я скажу, у нас, я состою в спілці Асоціація професійних ріелторів, у нас в місті Кропивницькому, і всеукраїнська спілка, ну, то є. У нас є ще одна невеличка рубрика. Завжди, коли готуємось до програми, ми даємо шанс задати питання нашим глядачам. Ось один із питань. Як знайти дійсно хорошого ріелтора і не натрапити на чорного, який продасть вам вже продану квартиру? Це вопрос ко мені. Да, це до тебе, Алось. Скажи, будь ласка. Я зрозуміла. Взагалі, чи є у нашому місті ось такі схеми, як кажуть? Чорні ріелтори? Да. Я перепрошую, можна я як юрист трошки дам юридичну основу цим поняттям? Щоб всі зрозуміли, давай. Що таке чорний ріелтор? Ну, у нас це слово застосовується, ну, я би сказала, навіть надумано. Тому що якщо хтось знайшов факт, що ріелтор чи інша особа працює не так, як треба, то не треба розповсюджувати плітки, що це чорний ріелтор, чи не так він працює. Треба звертатися в ті органи, які повинні вирішити це питання, притягнути до відповідальності. В іншому випадку, якщо людина працює і вона не позбавлена свого права на працю, то дуже недоречно застосовувати цей термін.
чорний. Але ж ви розумієте, у нашому суспільстві у когось не вийшло щось купити і одразу подзвонити подружці, кумі, свату, це розказати. Плітки. Це плітки. Можливо, це антиреклама, можна її назвати. Ну, але це не настільки виважено, і насправді це образливо. І якби дійсно особа мала такі факти, що можна сказати, що ця особа займається не тим, чим вона повинна займатися, ну, я знову вертаюся до того самого, це питання правоохоронних органів. Ось, Тетяна Миколаївна, у нас же є ріелтори-шахраїв, які наживаються і відбирають квартири, і є справи в правоохоронних органах. І ви багато таких справ бачили, і вони дійшли до завершення і притягнули до кримінальної декілька відповідальності. Декілька справ, я знаю, я зараз вже прям готова поїхати у відділок поліції і підняти ці справи. Треба подумати. Може, декілька треба... років назад у нас була така ситуація, коли був оформлений договір купівлі-продажу і документи виявилися підроблені. Але от я з тих пір, ми дійсно двічі сходили на телепередачі, ми записували і розказували, як насправді це було, але по факту більше в мене інформації немає, чи дійсно було відкрите кримінальне провадження, чи дійсно було люди притягнуті до кримінальної відповідальності, чи взагалі їх знайшли. Ну, навіть про це можна говорити. Добре, тому... дякую за вашу думку, я зрозуміла. Алося, тепер ти як експерт у сфері ріелторства, скажи, будь ласка, чи є таке, чи це все думано? Чорний ріелтор? Так. Да. Ні, можливо, може бути, оно це було когда-то там в 90-х, ці схеми там присутствували. На сьогоднішній момент я такого в нашому місті не слухала. Не знаю, не видела, не замечала. Есть такое понятие, как недобросовестно выполненная работа риэлтора. Где-то что-то упустил, где-то что-то недоработал. Такое есть, но я думаю, что это в каждой сфере есть недобросовестные люди. От, и зараз мы тоді повертаємось до того питання, як знайти хорошого риэлтора. А я думаю, что самое лучшее – это сарафанное радио. Ну, в нашем городе, это например. А во-вторых, обращайтесь всегда, если, допустим, вы... нашли на сайте OLX квартиру, которая вам нравится, да? Поинтересуйтесь у этого человека, у риэлтора. У него должно быть свидетельство о том, что он является частным предпринимателем. То есть он оплачивает налоги. У него есть офисное помещение. То есть вы не встречаетесь на улице, вы не оформляете задатки на капотах машин, да, или же в самой квартире. Ну, вот так вот как-то. И... все-таки как-то на сегодняшний момент у нас есть соцсети. Это очень хороший пример. То есть можно зайти на страничку этого человека, можно посмотреть, чем он занимается, да, как долго он занимается этим риэлторством, и посмотреть рекомендации, отзывы. Я думаю, это самое лучшее, что на сегодняшний день работает в выборе вот, риэлтора. Тонечка, скажи, будь ласка, от ти зараз купуєш, будинку. Шукаєш да, ідеальний варіант для своєї сім'ї будинку. Так. А чому ви вирішили продати квартиру і міняти? Так вийшло, що на карантині було стоп-час зупинився, і ми, ну, був час реально подумати про те, що карантин, в парк не можна, на вулицю, ну, взагалі там, в магазин з магазину. І в чотирьох стінах, діти, знаєте, постійно дітям, сидять, да, в домі. Да, дуже складно. І тому захотіли будинок. Так, чесно, думаю, було не дуже хороше. Зараз ви наняли, якщо це можна правильно сказати, ріелтора. Так. І як ви обирали ріелтора? Так, як ви кажете, сарафанне радіо, знайомі. Нашій сестрі також ріелтор допомагав, ну, з купівлею квартири. І ми навіть на який OLX не заходили. Ми просто знали, що є така людина, професіонал. Давно вона вже в цьому бізнесі, на ринку, да? І вона нам одразу... Як приїхала, ми розповіли, що ми хочемо, ми просто поспілкувалися з нею. А як перевірити усі нюанси квартири чи будинку? І взагалі, чи потрібно перевіряти? Тобто ми зараз говоримо про якісь судові позови, про заборони. На сьогоднішній день нотаріуси володіють всією інформацією, яка розміщена в електронних реєстрах. Кожен нотаріус на своєму робочому місці має персональний комп'ютер, де вся ця інформація зібрана в реєстрах. От якщо ми говоримо про нерухоме майно,
то нотаріуси працюють в реєстрі, який називається Державний реєстр реєстрації речових прав на нерухоме майно. В цьому реєстрі ми бачимо саме право власності, яке зареєстроване за фізичною особою, тобто ми бачимо прізвище, ім'я по батькові, адресу нерухомого майна. Також ми бачимо в цьому реєстрі арешти і заборони, скажу так, які на сьогоднішній день називаються загальним словом обтяження, які вносяться нотаріусами, судовими органами на підставі відповідних документів. Ви мені скажіть, це взагалі дуже важливо про це знати, коли купуєш квартиру? Ну, попередньо Алла розповідала, що перед офіційним початком оформлення документів, ну, я з нею згодна, треба обов'язково звернутися до нотаріуса, який перевірить ці всі обтяження, і вже потім працювати. Тобто, коли купуєш житло, не можна бути без нотаріуса, він повинен обов'язково бути, так? Ну, нотаріус – це особа, яка завершальна робить дію відносно купівлі нерухомого майна. Спочатку працюють всі. Спочатку покупець шукає нерухоме майно, ріелтор йому допомагає, збирається всі необхідні документи, які відповідно на сьогоднішній день потрібно зібрати. Звертаються до оцінювача, бюро технічної інвентаризації і приходять потім до нотаріуса. І дуже добре, коли приходить одна і друга сторона. Тому що насправді при прийомі документів дуже багато виникає питань, які, можливо, озвучували ріелтори чи самі особи про це думали. Але в силу того, що людина не так часто, от наш гість, вона другий раз це робить, але деякі один раз в житті це роблять, купують нерухоме майно. І для них дійсно дуже важливо розібратися і зрозуміти, про що йде мова. І коли ти розповідаєш про нюанси, які є в нерухомому майні, що там може бути якісь приховані недоліки чи права третіх осіб, то і навіть якщо ми говоримо про наявність боргів, елементарних боргів по комунальним платежам, чи продавець сам пройшов по цим службам і приніс документи, чи в нього там щось вийшло, не вийшло, і він якусь інформацію приховує. Тонечка, скажи, будь ласка, ти вже визначилась з будинком? Так, ми вже два варіанти вибрали, які нам подобаються. І перше, на що ми дивилися, це на кухню, щоб вона була велика, щоб територія була мінімум так 7 соток і більше, щоб в дворі можна було там і баньку построїти, і, наприклад, та ж сама бесідка. Чи перевіряєте ви її будинки, наприклад, я так розумію, прилегла земля, чи вона під домом, чи вона приватизована? Ми ні, це все робить ріелтор. А нотаріус? Чи ріелтор сама знайшла нотаріуса? Сама, да, так, я думаю, а ви довіряєте так ріелтору, що вона сама знайшла вам нотаріуса? Ну, вона дуже давно працює, довіряємо. А не треба? Ні, чому ні? Я так запитаю. Якщо говорити на таку побутовій розмові, то дійсно вона може піти щось запитати, але офіційну інформацію нотаріус не може давати, тому що вона не власник, а це все-таки захист персональних даних. Тому, як мінімум, разом з ріелтором треба, щоб був продавець або довіреність, якщо ми говоримо про офіційні документи. Тоня запереживала. Я задумалася над цим запитанням. Просто я думаю, що я якось, мабуть, більш така людина, що вірю в добро. І хазяєва самі сказали, наприклад, у нас там один варіант, у нас не приватизовано, то-то-то, треба це все переробити документи. І зробили, наприклад, знижку. Кажуть, ми зробимо знижку, щоб це все підігнати. Це правильно. Друзі, вітаю вас. Сьогодні зустрілася з Аллою, з нашим ріелтором, тому що в програмі я вже казала, що ми з чоловіком обираємо двокімнатну квартиру, і зараз для мене просто реальний шанс проконсультуватися з нею, щоб вона мені порадила, які етапи обов'язково треба пройти і як знайти квартиру своєї мрії. Алочка, привіт ще раз. Привіт.
Ну, давай одразу скажемо телеглядачам, що ми заздалегідь з тобою зідзвонилися. Я тобі сказала, що б я хотіла приблизно. Тобто я хочу, хоча ми живемо зараз, орендуємо квартиру на Новомиколаївці. Зараз я буду знати у телеглядачі, де ми знімаємо квартиру. Приходьте у гості. Мені, в принципі, моєму чоловіку неважливо, чи це буде Новомиколаївка, чи це буде Волкова, чи це буде Ковалівка. Головне, щоб була нормальна ціна і якість. І головна умова – це щоб не було на Попова та Жадово. Чомусь не хочемо ми ці райони, не дуже нам подобаються вони. Тож, які етапи будуть нашої співпраці? Саме перше, з чого ми почнемо, це з бесіди. Я хочу узнать, что именно вы ищете с мужем, да? Почему, какие параметры для вас главные в поиске квартиры, какая она должна быть, как вы ее себе вообще представляете, да? Главное, на каком этаже она должна быть, отопление автономное или не автономное. Ну вот такие, мне нужно выяснить технические характеристики. Чтобы она была затишной, чтобы она была... світлою просторою, щоб вона не була темною і не, знаєш, не наганяла такий негатив. Тобто, якщо світлою просторою, вона повинна бути в 9-этажці, крупногабаритна, або в 5-этажці, тобто нам квадратура важна? Ну, дивись, в мене чоловік не маленький, йому треба багато простору. Мені також, тобто, щоб у нас окремо, ну, щоб ми могли де розігнатися. Тобто, нам краще дивитися 9-этажки? Да, і плюс, ми ж хочемо все ж таки діток, ми ще молоді, попереду у нас ціле життя, і ми вже плануємо. Вона повинна бути з роздільними кімнатами? Так, да, да, це обов'язково, щоб було дві кімнати. Роздільні кімнати. І тобто, якщо ви плануєте діток, це має бути хороший спальний район, да? Де повинно бути все компактно, близько. Щоб садочок був, да, десь супермаркет, школа, якась, можливо, дитяча площадка. Тобто це для мене найголовніше. З приводу комунальної служби, все, що з цим пов'язано, я хочу або індивідуальне електро, щоб було вже встановлене утеплення, або ж газове. Опалення. Опалення, так. Да. Тож, що... повинна бути автономка, обов'язково. Ну, так. Да, не центральне. Ти ж сама розумієш, скільки це буде коштувати, платити, якщо у нас буде центральне. Я поняла. Тепер скажи мені, будь ласка, який етаж? Етаж принципіален чи ні? Дивись, якщо це буде 9, 8, 7 етаж, якщо у мене буде дитина, то я думаю, що мені дуже, не дуже зручно буде постійно, якщо ліфт ще ненароком не буде працювати, мені треба буде з 9 поверху йти на перший. Тобто, можливо, від 2 до 6, до 5, десь отак буде нормально. От зараз ми знімаємо квартиру, і у нас квартира посередині. І взимку ми не дуже багато опалюємо. От, це енергоефективні, виходить. Да. От було б супер, якщо було б посередині, знаєш, як ті євреї. Я поняла. То ті, вона... ті топлять, і нам тепло. Вона повинна бути не угловая, але цей питання не столь принципіален. Ну, в принципі, так. Да. Да, не принципіален. Ми з тобою починаємо працювати, я пропоную підписувати договір. Да? Угу. И начинаем там, то есть я должна тебе оказание, договор об оказании услуг, то есть что я тебе обязуюсь там, оговариваем сроки, в какие мы должны тебе найти эту квартиру, да, что я занимаюсь поиском, что я потом занимаюсь еще, если мы находим этот вариант, который нам подходит, я контролирую все вот эти вот справки, проверки, ну, то есть должна быть чистота сделки. Ты всем занимаешься? Полностью. И на этапе, когда мы уже определимся с выбором квартиры, перед тем, как оформлять задаток, я уже сегодня это проговаривала, да, ты говоришь, Ал, я хочу оформляться у нотариуса, у меня есть свой, которому я доверяю, например, или же, если нет нотариуса, я могу тебе порекомендовать, у которого будем оформлять эту сделку, например, в дальнейшем. Я прихожу с документами, мы встречаемся у нотариуса, он проверяет нам все полностью документы и говорит там, все в порядке, все хорошо, можете оформляться дальше. То есть тебе платить какие-то лишние, вот эти вот ненужные вещи, нет, не надо. Ось перше, що мені сподобалось, на двох кімнатах на Ковалівці, тут є автономка, я так розумію, що це від ріелтора, четвертий поверх, 44 метри квадратних, п'ятий етаж, площа кухні 7 метрів квадратних, дві кімнати,
електро, все, що мені треба. Подивись, будь ласка, фотографії, як тобі ця квартира. Скажу відразу, що ціна 27 500. 27,5. Ціна така, знаєш, заманчива, скажімо. Буває таке, що да. Тут хазяйка пише, що в связи з переїздом. В связи з переїздом срочно продам. Буває таке, що от хороша квартира, да, по такій от ціні вискакує. Ну тоді треба просто тщательно перевіряти документи на эту квартиру. Тобто це може бути мошенники? Не могу пока так сказати, но лучше быть, ну, проверенным. То есть можно ее посмотреть, если она действительно в наличии. Но она не подходит по твоим критериям. По одной простой причине. Это пятиэтажка и это 44 квадрата. Тобто вона буде замала? Вона буде замала. В принципі, ну, нормально. Мені сподобалася вона по стану. 45 метрів квадратних, дві кімнати, залишають меблі. Ану, подивись, будь ласка. Зразу скажу, що це останній етаж в п'ятиэтажці. Це погано? Я би не рекомендувала покупати таку квартиру. Навіть от в случае в дальнейшем розширення, як ти мені сьогодні сказала, що ми все-таки поки не, ну, хотілося б трьохкомнатною, ну, не виходить, ну, в дальнейшем. Угу. Да? Если ее, сколько бы ты ни вложила сюда в ремонт, все равно цена ее, будет ценовая политика потом при продаже ниже, чем, допустим, квартира, которая будет на втором этаже. Плюс еще ко всему, это последний этаж. Надо смотреть, есть ли там техэтаж выше. А, угу, я про це не подумала. Дивись, є ще один варіант у центрі за 24 500. Угу. Дивись, зараз я хочу, щоб ти її подивилась, як тобі цей варіант подобається. Можемо її подивитися чи ні? Ну, во-первых, це перший етаж. І в двохэтажці. І хоч і пишуть царський дом, в будь-якому випадку треба її смотреть. А що означає царський дом? Ну, це старі-старі постройки. І царські дома, у них там звичайно вот ці вот пролети лестничні, вони можуть бути дерев'яні. Ну, я би, допустим, я такое даже бы и не рассматривала, вот честно. Послушай, что я тебе скажу, Кать. Давай так. Я услышала твои технические запросы по квартире. Я создам группу. Ты там будешь, твой муж. Туда я вам буду бросать варианты квартир, которые вот подходят по техническим характеристикам, те, которые ты мне озвучила. Да, то есть вы просматриваете и говорите, то есть даете мне обратную связь. Ал, мы хотим вот эту вот посмотреть, да. И дальше мы уже начинаем работать, чтобы мы просто не тратили вот зря ни твое время, ни твоих родных и близких. Краще мне самой не шукати, ты это все будешь робити. Да, я тебе... Все, тоді ми починаємо заповнювати договір і ми повертаємось у студію. А давайте поговоримо про ціни на нерухомість. Це найактуальніше запитання, як ми бачили тільки на соцопитуванні. Коли я запитувала у чоловіків на цю тему, вони зараз запереживали, сказали, о боже, ціни такі, о боже, космос, ні-ні-ні. Ось, Алусь, скажи, будь ласка, чому зараз дійсно ціни на нерухомість за останній рік, здається, ну, я пам'ятаю, тому що ми зараз з чоловіком обираємо також собі квартиру, де хочемо жити, і ціни на нерухомість порівнюють з 2019 роком у 2021 зараз дуже піднялись. Чому так? Тому що є спрос. Це саме перше. Коли є спрос, ростуть ціни. Який попит може бути у Кропивницькому? Ну, давайте подумаємо. Можна я добавлю? Да, звичайно. Ми їздили в гості в Кременчуг, і там, як нам сказали люди, які раніше жили тут, навчалися, каже, дивіться, от у вас Кропивницький так розположено, що все навкруги, там міста якісь крупні, да, вони дуже далеко, і вас тому таку ціну гилять. В Кременчузі, наприклад, в два рази дешевше можна купити квартиру або в Кривому Розі точно так же. Да, от я коли дізнавалась, у чоловіка друзі кажуть, ми там купили чи у Полтаві, чи у Кривому Розі, і там ціна за двушку можна було за 19, у нас ціна за двушку, ту, яку ми хочемо, 25-26, а то і 27. І дуже так велика різниця. Ну от правильно Тоня сказала, що на що впливає на стоїмость жилья? Место, место, место. То есть город, в котором расположено, микрорайон, в котором расположено жилье, сам дом и этаж. Вот это тоже имеет значение на стоимость жилья. Но плюс еще ко всему, у нас ввиду того, что вот был карантин,
да? А наши люди привыкли хранить деньги в валюте иностранной. Вот все сидели, ждали, что будет дальше. Там упадут цены, не упадут. А не треба гроші у валюті? Оце не до мене, не знаю. Знаєте, як колись когда-то сказав банкір, я смотрела інтерв'ю, він говорить, ви хліб покупаєте за яку валюту? Гривневую? Ну, вот в гривнах и держите. Ну, это такое, это не ко мне, это у каждого свое индивидуально. А, плюс еще выросли очень цены на стройматериалы. То есть это как бы тоже имеет свое значение. И новостройки точно так же выросли. І навіть в связи з карантином. Ціни на матеріали я тут погоджуюсь, тому що навіть у світі останніх подій, коли тиждень тому пройшовся смерч, і ми розуміємо, коли зараз страшно. Да, коли зараз починають ремонтувати дахи і стіни зводити заново, і всі люди кажуть, як зараз максимально піднялися швидко ціни на будівельні матеріали. В 9-поверхівках, і як виявилось, у нас 5-поверхівка на 3000, уяви собі, різниця. Точно така ж сама квадратура, наприклад, і тому що 9-поверхівки дорожче, вони дорожче ціняться. Це нам ріелтор сказала. Якби ми знали тоді, ще в 2011-му, ми б вже наперед би краще, да, додавали і купили б 9-поверхівки. Я завжди рекомендую, в будь-якому випадку, ви, ну, у кого-то, да, виходить, що ви купили житло і будете жити в ньому всю життя. Але коли ви покупаєте житло, все одно посмотрите на перспективу, коли його будете продавати, буде ли воно рентабельно, і буде ли така вот ценовая политика на это жилье и спрос на вот это вот. Тоня, а если не секрет, у вас была уже якась вартість, за яку ви готові віддати за будинок? Там 50 тисяч доларів, 60. На жаль, у нас нічого не було. Ми транжири. Ми живемо, підготувалися до купівлі будинку. Да, все в один день, продати, купити. А ви вже продали квартиру? Ще не продали. Ще не продали. Ну, зараз, це окрема тема продажа квартир. Зараз тиша, зараз просто всі ріелтори кажуть, що зараз карантин, плюс вибори, і все стало. Якщо ви ищете самі, пересмотрите все, що продається на ринку. Тобто, якщо ви вже определились з мікрорайоном, допустим, не треба зациклюватися. Очень часто, коли чоловік обращається ко мне і говорить, я хочу вот именно здесь, а потом предлагаю ему в другом микрорайоне, и говорит, о, ну то есть 90% того, что когда тебе звонят по данной квартире, покупают совершенно другое жилье. То есть надо главное услышать человека, ну то есть покупателя. Поэтому сами выбираете, если сами, тогда пересмотрите, пожалуйста, все возможные варианты. И, допустим, одна и та же квартира. Берем в одном и том же подъезде. Одна на 7-м этаже, одна на 2-м этаже. Это уже будут разные стоимости, потому что почему-то на вторичном рынке на 2-м этаже она всегда будет дороже, чем на 7-м. А сбыты цену якось можно? Сбыты, ну, торг никто еще не отменял. Можно как-то торговаться, да. Коли покупець просить поставити ціну нижче, щоб менше платити податок, чи можна так робити, і чи взагалі це безпечно і для нотаріуса, і для ріелтора, і для самого покупця? Кожна нерухомого майна є своя ціна. І вона складена, і, як правило, ринкова ціна – це та ціна, за яку купують її. І якщо покупець віддає свої кошти, які реально вартість коштує ця квартира, то зазначити в договорі необхідно реальну вартість. Чому це? Це важливо, і ще раз повторюсь, для покупця. Тому що покупець віддає кошти і взамін отримує нерухоме майно. При розірванні договору, ну, можливо таке, по нашому законодавству такі випадки є. Дуже рідко, але є. То продавець отримує квартиру назад, а покупець ті кошти, які він віддав. І якщо в договорі зазначена нереальна вартість, він в даному випадку ризикує. Крім того, наше законодавство передбачає, що продавець у нас несе відповідальність за те, що він не повідомив покупця, що є якась тріщина, яку не побачив при огляді покупець, чи якісь є особи, які проживають в цій квартирі. У нас є судові спори, коли ЖЕКи видають довідки про те, що в квартирі ніхто не зареєстрований, а там зареєстрована малолітня чи неповнолітня особа, яка має право на проживання. Це ті ризики, за які
відповідає продавець. І коли в договорі зазначена реальна вартість, то в даному випадку можна звертатися за тим, щоб відшкодувати ту шкоду, яка завдана цими обставинами. Тому реальна вартість повинна бути зазначена. На жаль, по практиці, як ти не розказуєш особі, що це повинно бути, що це так передбачає діюче законодавство, ну не завжди зазначають реальну вартість. Не завжди. Хоча, я ще раз повторюсь, це абсолютно правильно. Тому що в даному випадку, ми навіть якщо ми говоримо про побутову сторону, всі ми знаємо, скільки коштує ця квартира. Якими грошовими коштами люди розраховуються. І коли в договорі зазначена така ціна 50 тисяч гривень, це ж зразу виникає. Одразу розуміємо, що щось не так. Так, щось не так. Дякую за відповідь. Але ще одне запитання, я думаю, обов'язково треба його задати, це буде корисно і для мене, і для тебе, Тоня, і для наших глядачів. Якщо така ситуація, коли приходять на квартиру і просять нових покупців заселитися через місяць, але при цьому говорять, що все залишають, а потім, коли знову приходять на квартиру, і там нічого немає, тобто все старі господарі все винесли. Що робити у цьому випадку? Когда оформляется договор задатка, когда нотариально все проверено, все хорошо, вы договариваетесь с продавцами, допустим, Тоня, ты договариваешься, а что у вас остается в этой квартире? Люстра остается, там, ванная остается, да? Риэлтор должен при договоре задатка еще сделать акт приема-передачи этой квартиры. Да, чтобы можно было четко прописать, что остается в этой квартире. И вот когда передача ключей идет не у нотариуса, а через месяц, риэлтор обязан тоже приехать на передачу этих ключей и все это зафиксировать. Если все тут все в порядке, все подписывают, все нормально. Если же нет, опять же начинается судебные... Мабуть, тут є нюанс, якщо ці речі включені в вартість і за них заплачено, це одне питання. А якщо вони подаровані продавцями, це інше. Но все равно всегда оформляем акт, то есть мы идем, все равно нужно вести перечень, потому что очень часто... Наслідки ж такі, якщо пообіцяли залишити, і це подарунок, і його забрали, тут нічого не вдієш. А якщо вартість цих речей включена в вартість об'єкта, якщо ми говоримо, що це все продається разом з об'єктом, то, мабуть, тут, звичайно, це має юридичні наслідки. А навіть якщо це подарунок, вони ж сказали, що ми вам залишаємо, і люди на це розраховують, а потім приїжджають і нічого нема. Ось і потім думаєш, і що робити? Ти нічого не зробиш, тому що документально нічого не записано. Не записано, що подаровано, а включено вартість чи не включено, видно тільки за актом. Ми говоримо про документальне оформлення наших домовленостей. І чим правильніше оформлена документально ця домовленість, тим вона має свої юридичні наслідки. І потім можна звертатися за відшкодуванням тої шкоди, яка була завдана. Тонечка, скажи, будь ласка, як у вас зараз домовленість з будинком? Вам все залишають у ньому? Ні, не все залишають, все проговорюється і прописується потім. А, тобто ви з ріелтором все прописуєте? Люди просто самі кажуть, ми хочемо це і це забрати, а все інше залишаємо, наприклад. Але скажи, будь ласка, можливо, хочеться сказати наостанок щось телеглядачам, якусь заміточку таку невелику? Невеличку? Хочу сказати, що головний совет – вибирайте ви ріелтора, не вибирайте ви ріелтора. Советую работать всегда в тандеме. Нотариус, риэлтор, продавец, покупатель. Тогда это будет залог успешной сделки. То есть то, что вы захотите купить. И вы потом не пожалеете об этом. Дякую. Тетяна Миколаївна. Я підтримую Аллу. Для того, щоб був гарний результат, треба спочатку опрацювати, звернутися за консультаціями до всіх осіб, які причетні до цього, а потім юридично оформити правильно документи. І все буде добре. Тонечка, ми тобі бажаємо, щоб ти придбала будинок своїй мрії і ви жили там щасливо. Дякую. Друзі, як кажуть, попереджений значить озброєний. Якщо ви будете знати усі підводні камені, то зможете легко та безпечно придбати житло своєї мрії, щоб, як кажуть, не залишитись у розбитого корита. Я впевнена, що поради наших експертів будуть вам у нагоді. Обов'язково дивіться та коментуйте нашу програму на офіційному YouTube-каналі.
ютуб-каналі телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. І ще раз вам нагадую, що якщо ви хочете бути гостею наступної програми, то просто напишіть мені. А з вами був 50-й випуск найжіночнішого ток-шоу «3G+М» та я, Катя Лунгу. На все добре, па-па!